У нас потенціал є, але в нас країна в такому зараз такій ситуації, що вона не може вирішити нічого. В нас нема такої людини, щоб пішла комусь, якомусь спонсору показала, або щоб любили ще було спорт. Не? Саме головне, що я вже сказав там федерації, що в нас треба починати все з нуля. Все з нуля. Нам треба, щоб федерація, а вони кажуть, а ми що, нам того не треба. Наоборот, федерація має робити соціальні проекти, соціальну рекламу, писати, показувати, що є така можливість. І допомагати велошколам, такі як ми сьогодні були, як в Дрогобичі, в всіх містах, їм допомагати помаленьку, допомагати розвивати дітей. І потім піде все вперед. Ну, поки ти цього не зробиш, то цей весь ентузіазм, що є, він вже помирає.